Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. 11 тисяч хмельничан перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Про це повідомив завідуючий відділу обліку розподілу житлової площі міськради Анатолій Коростіль. Додає, аби стати в чергу на отримання квартири, є необхідні умови. Умова забезпечення житлом менше 6,5 квадратних метрів житлової площі на кожного члена сім'ї, які проживають в даній квартирі. Реєстрація в даному населеному пункті, це в місті Хмельницькому, не менше 2 роки. Якщо є пільги, то 2 роки реєстрації, в принципі, не потрібно. Анатолій Коростіль додає, наразі за рахунок територіальної громади міста житло отримують тільки люди пільгових категорій. Інваліди війни, сім'ї загиблих в АТО та ООС, люди з інвалідністю визначених груп та працівники комунальних підприємств. Останні 6 квартир дали 28 вересня учаснику бойових дій та працівникам комунальних підприємств, які попередньо були на квартирному обліку. Перші перебувають на квартирному обліку 77-го року. На пільговому списку першочергове отримання житла перебувають більше 4 тисяч громадян. Перші на отримання – з 83-го року. І в списку громадян, які мають право на позачергове забезпечення житлом, перебувають майже 900 чоловік. Перші на квартирному обліку – з 85-го року. На сьогоднішній день за рахунок держави не будується житло взагалі. У міському бюджеті також відсутні кошти для забезпечення громадян житлом на загальних підставах. 22 жовтня пішов у життя учасник бойових дій в зоні АТО Ігор Ковальський. Волонтерка Тетяна Юзепчук повідомляє, чоловік служив з початку війни на Сході в складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Повернувся додому у 2016 році. Прощатиметься з Ігорем Ковальським сьогодні о 13-й годині за адресою місто Хмельницький, вулиця Тернопільська, 18/1, квартира 37. Дві вистави Литовського театру безкоштовно продемонструють у Хмельницькому. Про це повідомив режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков. За його словами, 27 жовтня відбудуться дві театральні вистави литовських акторів – о 12-й годині для дітей та о 18-й для дорослих. 27 жовтня до нас приїздить в міський будинок культури великий литовський такий народний театр, який складається там з двох частин. Це один театр «Чіс», який покаже в 12-й годині виставу за казками Шарля Перо для юних глядачів. А о 18-й годині це буде вже доросла вистава «Монологи невтішених кобіт». Учні школи бойового ПК імені Богдана Хмельницького готуються до чемпіонату області, який відбудеться за місяць. Потім збиратимуться на чемпіонат України. Про це розповів заступник голови Хмельницької федерації бойового ПК тренер Олег Гаделевич. Як тренуються учні, бачила Леся Боровець. Цього року прийшов на заняття бойового ПК шестирічний Владислав Шаткевич. Каже, на тренуванні подобається виконувати різні вправи. Називається Тузи, Жиган, Мокрик, Дуган. А ми тільки ці ще мам пшила, а другі я ще не знаю. Мене сюди привів брат, ще старшу групу привів. Ну, просто я дуже круто боюся. Його старший 11-річний брат Тарас Шаткевич займається бойовим гопаком третій рік. До цього ходив на кікбоксинг. Каже, тренер постійно підтримує, допомагає володіти різними рухами. На тренуванні виконував вправу з булавою вагою 5 кілограмів. Взагалі не тяжко. Мені кажеться, що це проста дубінка. Це колишня типа зброя. Коли дуже багато стояло, то вони з дерева її робили і відлякували ворогів. Тут можна ходити в походи, в Карпати, можна їхати в Одесу на море. Багато учнів бойового ПК беруть участь у змаганнях місцевого, обласного та всеукраїнського рівня. Виборують призові місця, їздять з показовими виступами за кордон, каже тренер Олег Гаделевич. За кордоном показові виступи були. Саме мій учень Микола Васильович Басістий у складі команди їздив за кордон. Це саме в Польщу на фестиваль бойових мистецтв. І їздили в Америку для презентації бойового ПК. От, вони там були в різних містах, презентували українську бойову культуру,
козацьку бойову культуру, саме бойовий гопак. Олег Гадалевич додає, бойовий гопак – це не тільки спорт, але ціла система, де займаються фізичним та духовним розвитком особистості. Прививаємо їм любов до рідної землі, до рідної культури і возимо дітей в походи, мандрівки місцями козацької бойової слави, розказуємо про історію козаччини, для того, щоб вони надихалися цією енергією і її вже несли в доросле життя. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми і прощаюся з вами до 13:30.